привіт усім, вас вітаю Закарпаття. Сьогодні в санаторії Боржава пікнік, вилазка до річки Боржава, яка тут метрів за 300-400 від санаторію. Ми будемо готувати закарпатську старовинну страву торгоня. Ви знаєте, що таке торгоня? Ні. Це ж крупа така. А з чого? Це така крупа якась. Ні, це хліб якийсь. Сухарі. Це типа макарон. Домашня? Ні, не домашня. Як затірка, бачите, сушена. Ну як тобі, Свята, тут? Гарно. Подобається. В річку підеш? Ну, ще не знаю. Подумав. Красота. О, дядя пішов уже, бачите, дядя. Через 4 хвилини додамо трохи води, щоб легше і швидше курятина приготувалася. Коли вже курка трохи більше за половину, вже готова, додаємо натерту моркву на крупній терці. Коли додали моркву, зараз перемішуємо, щоб морква була в тій юшці і поміж всієї курочки. Так, а для чого другий казан? Для торгоні. Окремо це готується. Бо в першому казані те, що є, це є свого роду якби соус, підливка. А змішувати не будемо? З курятиною. Вже потім, коли буде порція подаватися. Це взагалі є друга страва, не перша. Торгоня окремо готується для того, щоб, коли вона вже є готова, ставиться на порцію, на тарілочку, і зверху тою підливкою білою, яка є вже в першому казані, ми вже почали готувати, і зверху м'ясо, і тоді вже смачно. Олія вже підігрілася, зараз ми додаємо торгоню. Я думаю, що я встала їла? Не то вермішель з чимось перемішано, нічого. Того що? Я хотіла тобі ставити тобі кучі поле, і я в вас в санаторії один піджарилась, потім вже будемо додавати воду. Коли додали воду, не розмішуючи, закриваємо кришку. Тобто розмішаємо, закриємо кришку і вже не будемо розмішувати. Ті, хто пам'ятає, скільки в нас було торгоні? 800 грам. О, торгоні. Дві цих по 400. До 100. Правильно. Заливаємо водою, коли трохи піджарили торгоні. І ще скільки? Там не було води, була олія, потім торгоня. А солить треба? Солити треба, обов'язково. Зараз. На торгоню підходять і корівки карпатські, закарпатські. Напилися води. Кабріоле! Кабріоле! Доброго дня! Добрий день! Хорошого відпочинку! Як у нас на Закарпаттю? Гарно! Все, приїжджайте! На торгонь залишайтесь! Гадьбливі! 900 грам сметанки додаємо. 21% жирності. Тобто, дівчата, забуваємо про фігуру. Це в м'ясо чи в... Це в м'ясо додаємо.
Зараз трохи додамо водички, вона вже за півтора години в нас тепленька. Грам 100 води додали. Той казан, де в нас була курка. Приборжавське, а далі там уже курка. Вась, ну чимось схоже на паприкаш? Чимось схоже тим, що підливки. Це не є якби... Заводська вермішель, яка ціленька. Так, що в неї можна додати олії, там грам 30. Так. Як, наприклад, в рис, коли готується плов, то він буде розсипчастий. Тут олія була першим інгредієнтом. І все рівно воно трохи злипається. Такі дрібненькі. Якщо накритий зняти з вогня, не дійде? Якщо хто? Накритий зняти з вогня, не дійде? Дійде, дійде. Але ще трохи ми її потримаємо тут. Не будемо довго тримати з помідором на вогні, щоб помідор був цілий. Знаєте, щоб було смачно, грам 300 додаємо соль. О, не занадто. Пожартував з вами, але буде смачно. Зараз ми додаємо селен. Може бути, якщо ви вдома готуєте, свіжа петрушка, може бути укропчик. Зараз в мене є. Отак. Зверху додаємо. Так, по всій посуді. Отака в нас є торгоня. Дякую. Казані. Чисто. Ось Сережа ось сюди вино. Може, ці Алі. Так, вино всім вистачило. Отам налита чисто. Дуже гаряче, дорогенькі. Коли тримаєте, коли берете порцію, на руці тримайте серветку, а потім я вже ставлю вам на ручку. Всім смачного, хай буде вам на здоров'я і не поминайте лихом. Ми дякуємо Васі, що приготував таку смачну страву. Ну і на що воно схоже, це торгоня? Торгоня. Торгоня. Схоже, м'ясо схоже на папігаш, ну, а замість тіста із, на пару – це каша. Ну так що, на кашу схоже, чи да, на макарони? Ні, на кашу. Щось як каша з макаронами перемішана. Макарони такі. Макарони. Але смачно.